Що таке комплексна система охорони і захисту державного кордону? Основна мета її – це не унеможливити воєнне вторгнення на територію України, а забезпечити, перше, це візуально-технічний контроль українсько-російського державного кордону, який складає його протяжність 1934,5 кілометри, з яких на сьогоднішній день не контрольовано 423 кілометри. Це основа. Візуально-технічний контроль за 100% кордону. Друге. Це ми повинні забезпечити своєчасне виявлення правопорушень на державному кордоні і загроз, в тому числі воєнного характеру. І третє, що включає і є основною метою, це є створення системи реагування на всі ці правопорушення і загрози, які є на державному кордоні.